Як святкують Новий рік представники різних релігійних конфесій? Великі єврейські родини повинні були нагодувати однією рибою. Які дерева прикрашають до Нового року в різних країнах світу? Як правило, персикове дерево на півночі і мандаринове водночас, на півдні трохи інші дерева. Програма «Цивілізація інкогніта» розповість про найцікавіші традиції святкування головного свята. Дивіться далі. Річчя, ваше шановне товариство, сучасна глобалістика стверджує, що в основі будь-якої цивілізації є релігія. Будь-яка цивілізація, так само як і релігія, має свої календарі і свята. Історія Нового року – ось предмет нашого сьогоднішнього дослідження. Християнську традицію святкування Нового року було запроваджено у 325 році на Нікейському соборі. Початком Нового церковного року вважалося 1 вересня, коли за переказами Ісус Христос прийняв водохрещення. Юліанський, він має похибку, і ви знаєте, що кожне століття, там в залежності від переходу, додається один день. Якщо в 16 столітті було, наприклад, 10 днів, то сьогодні це вже 13 днів, а в 22 столітті це вже буде 14 днів різниці. У 1582 році папа Григорій XIII, визнавши неточність юліанського календаря, запровадив новий календар – Григоріанський, який використовується донині. Юдеї мають 4 новорічних свята. Новий рік царів ведеться з часу правління того чи іншого царя. Рік дерев починає свій відлік з місяця Шват, який припадає на кінець січня, початок лютого, коли починають квітнути дерева. Новий рік тварин припадає на серпень. А також існує новорічне свято, пов'язане з появою першої людини. Тому, згідно з єврейським календарем, 5775 років тому була створена перша людина – Адам Харішон. Так і буде на івриті – перша людина. І цю першу людину звали Адам. І ми святкуємо цей новий рік людини. Є 4 назви в іудаїзмі для цього єврейського року. Перша назва – День пам'яті. Ми повинні пам'ятати, для чого Господь Бог створив людину. На свято Рош Ашана юдеї постають перед Богом і звітують про свої вчинки. Серед обов'язкових страв на новорічному столі – круглий хліб хала, що символізує циклічність життя, солодкий мед і кислі яблука, адже в поєднанні кислого і солодкого проходить і наше життя. Головна страва – фарширована риба. Великі єврейські родини повинні були нагодувати однією рибою, тому їх фарширували, щоб більше було їди. І ми кладемо на стіл голову, щоб ми були в голові, а не в хвості. Бачите, який символ є цього Нового року. У нас є ще гранат. Якраз вони зріють в цей час, в вересні. Це такий символічний гранат, і в Україні він не росте, але його привозять сюди. Щоб у новому році було стільки радісних днів, скільки кісточок у гранаті, бажають юдеї одне одному. Але головною умовою здійснення бажань є слідування заповідям. Ми не можемо перетворити Україну, якщо ми не починаємо це перетворення з нас самих. І ми повинні пам'ятати, ми предстаємо перед Богом. І Бог не буде питати нас, чи ти християнин, чи ти мусульманин, чи ти юдей, чи ти атеїст. Бог спитає, чи ти є людина. Новий рік в Індії святкують за місячним календарем. Релігійна громада свідомості Крішни в Києві святкує ведичний Новий рік, який пов'язаний з богоявленням Гуарангі. Понад 500 років тому на землю зійшов Господь Чайтанья, милостиве втілення Господа, який дарує чисту любов. На праздники релігіозні обычно ми постимося, обычно це после полдня или до заходу сонця, наприклад, і потім у нас
шикарний вегетаріанський пір, і ми воспіваємо імена Бога, ми читаємо Господі, так ми проводимо наші праздники. Послідовники Крішни вживають вегетаріанські страви – овочі, рис, бобові, напої з фруктів. У нас немає обов'язкових блюд. Однак у нас є традиційні блюда, і це блюдо замечательної, вкусної вегетаріанської кухні. Чаще всего це бенгальська, але вона адаптована під наш асортимент продуктів. І обычно це овочне рагу з жареними сирними кубиками саджи з паніром. Это бобовый суп со специями, дал. Это рис, это различные бесконечного разнообразия сладостей. Продовжується свято танцями та піснями, які прославляють Бога. Ми хочемо пожелати всім зрителям, всім гражданам України і не тільки України, щоб вони були щасливі, щоб вони жили в мирі і щоб вони змогли пройти це трудне час, винеся глибокі духовні уроки із всієї создавшейся ситуації в Україні. І ми хочемо також, щоб кожен продвигался к пониманию Бога в соответствии с той религией, которую он следует, будьте счастливы. Харе Кришна. Кожна цивілізація веде свою унікальну новорічну хронологію. Одні розпочинають свій календар від дня народження чи помазання на царство правителя, обожненого після смерті. Інші ведуть свій облік від дня приходу на землю чи повернення на небо Божого пророка. А найдавніша традиція святкування Нового року пов'язана з днем народження самого Бога чи Божого Сина. В Елладі та стародавньому Єгипті календарна ера мала політичне значення і починалася від часу приходу до влади архонта чи фараона. В документах другого тисячоліття до нашої ери, наприклад, так і писали – третій рік правління фараона Кияна. Цікаво, що подібна традиція збереглася до наших часів в Японії. За офіційним календарем, кожен рік це з дня народження, з дня інстронізації імператора. Він став імператором у 1989 році. Отже, наступний рік, це буде скільки ви вважаєте? Треба просто порахувати, і це буде рік. Наступний. Отже, по всіх календарях, по всіх усюдах, навіть вдома у них буде 2015, а офіційно на всіх паперах, на всіх дипломатичних переписах буде показувати рік інтронізації імператора Акіхіто. Кадомацу – новорічну прикрасу, виготовлену з бамбука і сосни, японці виставляють перед будинком і вважають тимчасовим житлом божества Нового року. Опівночі у буддійському храмі чути дзвони. Вони мають продзвонити 108 разів. 107 вад людини. Має покинути людину жадоба, брехливість. Всі ці пороки людини, 107 вони нарахували, має покинути. А 108 закріпити, 108 це новий рік прийшов, починаємо нове життя. Це дуже цікаво, люди приходять, вони на новий рік отримують стріли, новорічні стріли, які цілий рік потім у вас будуть кімнати, а наступного Нового року ви прийдете і загальне такі вогнища робляться при храмі, і ви кидаєте, що виконали свої побажання. У країнах Східної Азії новорічне свято називається Тет. Наприклад, у В'єтнамі Новий рік зветься Тет Нгуен Дан, тобто свято першого дня, і відзначається в ніч з 23 на 24 лютого за григоріанським календарем. В'єтнам має свою колосальну специфіку. Ну, по-перше, день першого гостя. Це напередодні в ніч на свято
хазяїн, господар, так би мовити, свого маєтку, дому. Він виходить на вулицю, на подвір'я і дивиться дуже уважно. Хто ж буде першим гостем? Від цього залежить щастя в цьому році. І будь-яка людина не може без дозволу зайти, тобто зазирнути навіть на подвір'я цього дому. Тому що все робиться заздалегідь. Під час новорічних свят діти перевдягаються в жовтий одяг і перетворюються на маленьких імператорів. Адже за стародавньою традицією ніхто, крім імператора, не мав права носити одяг жовтого кольору. В'єтнамці не ставлять вдома ялинку. Свої новорічні дерева вони вирощують на спеціально відведених територіях. Як правило, персикове дерево на півночі і мандаринове водночас. На півдні трохи інші дерева, там навіть і абрикосове дерево використовується в якості так званої новорічної ялинки. І треба подивитися, це маленькі такі, щось на кшталт бонзаїв, такі дерева, спеціальних таких, в спеціальному посаді, керамічному, порцеляновому. От, і вони ставлять їх на почесне місце, як правило, ближче до алтаря предків, який знаходиться в кожній домівці, і святкують таким чином під цим деревом, умовно кажучи, ялинкою. Люди збираються на головних майданах міста і відзначають тет піснями, театральними постановками. Головна новорічна страва в'єтнамців – банчунг. Знаменитий банчунг – це такий рисовий пиріг з клійкового рису, готується вночі всією родиною, він вариться в такому величезному родинному казані. Він складається з клійкового рису, гороху, свинини і обов'язково завертається в такі листя бананів або такого дерева данг. От, і він, коли його розкриваєш, він стає зеленим, але дуже смачний. І чимось він нагадує, між іншим, наші українські страви, тому що свинина і рис, вони вже, як кажуть, наші старовинні явства. На новорічні свята в'єтнамці також відвідують буддийські храми. З точки зору буддийської філософії, кожен новий день може вважатися початком нового життя. Будеш мені від Бога Творця? Ні від кого-то, хто створив все. Тобто ми вважаємо, що пространство по своїй природі беременне, що всі качества проявляються самі собою, що ми всі совершенні, і що наша карма определяє, відбувається з нами щось хороше чи плохое. І карму ми створюємо кожну нову секунду. І тому Новий рік у буддистів кожен рік, тому що кожен рік ми засіваємо семена, які впоследствии зроблять нас або щасливими, або нещасними. І тому з буддійської точки зору кожен день – це початок нашої наступної життя. За легендою, на святкування першого Нового року понад 2000 років тому Будда запросив усіх тварин. Ті, що прийшли першими, були увічнені в назвах років календарного циклу. Китайський Новий рік Чуньцзе або Свято весни святкується за місячним календарем. Напередодні Нового року китайці прибирають оселю, щоб звільнити місце для щастя. Вирізають та вішають на двері ієрогліф, який означає весну. На новорічному столі у них обов'язково качка по-пекінськи, риба, а також китайські пельмені. Китайський Новий рік закінчується святом ліхтарів. Історію цього свята пов'язують з буддийською традицією. На 15-й день після появи молодого місяця монахи запалювали ліхтарі, вшановуючи Будду. Ми віримо, що життя вічне. І той відрізок часу, що ми проживаємо, лише невелика частина всього життя. І якщо ми щось робимо добре, ми будемо мати позитивні результати в майбутньому. У глибородських цивілізаціях святкування Нового року пов'язувало з початком відродження природи. Зазвичай це була весна. В такі дні люди здійснювали церковні обряди і урочисті приношення богам, а після цього влаштовували яскраві карнавали з піснями і танцями. Валерій Бебек знайшов у російського дослідника Ніколая Морозова теорію про те, що поняття нової ери у VI столітті начебто ввів такий собі християнський монах українського походження Діонісій. Наша псевдохристианська эра была предложена впервые римским монастирионцем украинского происхождения, принявшим имя Дионисия и открывшим, что Рождество Христово случилось за 525 лет до того времени, как он начал его вычислять.
Ранее этого хитроумного украинца никто не решался определить ни год, ни месяц упомянутого сенсационного события. А так званого Діда Мороза, на думку професора, придумав не хто інший, як комуністичний диктатор Сталін. Проте останнім часом Святий Миколай відвоює своє право на звання головного символу Нового року в Україні. Дослідження історії Нового року свідчить, що практично всі цивілізації вважають це свято родинним і знаковим. Під час святкування Нового року люди бажають одне одному миру, здоров'я і благополуччя. І ми приєднуємося до цих добрих побажань.